Народи світу. В расах розрізняють групи людей, які називають народами. На земній кулі їх понад 3000. Серед них є багаточисленні і такі, що нараховують лише кілька десятків чоловік. Найбільш численними народами є китайці – 1,2 мільярда чоловік, хіндустанці – 219 мільйонів, американці Сполучених Штатів Америки – 187 мільйонів, росіяни – 146 мільйонів, бразильці – 137 мільйонів, японці – 126 мільйонів чоловік. Вони складають основну частину населення Землі. Народи говорять різними мовами. Кожен народ має свою культуру, свої звичаї, народні пісні, національний одяг, страви, які ведуть початок від давнини. Навіть житло у кожного народу своєрідне. Це також тісно пов'язано з природними особливостями території. Культура народів самобутня, тобто неповторна. Китайці – найбільший за численністю народ світу. Вони населяють Китай, одну з найбільших за площею країн світу. Китайці належать до монголоїдної раси. Китайська цивілізація – одна з найстародавніших у світі. Серед багатьох винаходів китайців – папір, шовк, порох. Традиційним житлом китайців є фанза, стіни якої робляться з різного матеріалу – бамбука, цегли, глини, дерева. Національне вбрання китайців – сорочка вільного крою без гудзиків. Святкове вбрання китаянок – ціле скроєне плаття – цинао. В їжу китайці вживають переважно рис або локшину, яку їдять паличками. Традиційних ремесел багато – ткацтво, гончарство, плетіння з рисової соломи. Широко відомі китайські ліхтарі та повітряні змії, які є символами Китаю. Традиційним є і заняття ушу. Хіндустанці – індійці – народи, які населяють Індію. Вони відносяться до європеоїдної раси. Культура індійців, так само як і китайців, одна з найдавніших у світі. В Індії збереглося дуже багато пам'ятників, стародавніх храмів, монастирів, палаців і мавзолеїв. Традиційне житло індійців – будинок з цегли з внутрішнім двором. Одяг чоловіків – штани і сорочка. Жінки носять барвисті сарі і короткі кофточки. Страви індійської кухні відрізняються гострими приправами. Індійці – вправні майстри з різдвярства по слоновій кісті, виготовлення статуеток, ювелірних прикрас, килимів, плетіння з пальмового листя. Американці США цей народ вирізняють своєрідні історичні особливості і формування. В доколумбовій Америці корінними жителями були індіанці. У 16 столітті відбулося велике переселення народів. У США ринув потік європейських колоністів, в основному з Великої Британії. Разом з тим відбулося взаємне проникнення різних культур. Так індіанці запозичили у європейців коня, завезеного з Європи, який став невід'ємною частиною їхнього життя. У 17-19 столітті в США стали завозити рабів з Африки для роботи на плантаціях. Американці США – це народ, що сформувався із трьох рас і трьох культур – європейської, індіанської і африканської. Росіяни населяють Росію, яка є нашим сусідом. Вони живуть і в інших країнах, зокрема, багато їх і в Україні. Росіяни належать до європеоїдної раси. Російська хата – зруб з піччю, типове житло. Піч обігрівала, в ній готували їжу, на ній спали. Національний одяг у чоловіків складався з довгої сорочки, штанів. Жінки носили сарафани, на голові стрічку або хустинку. Російська кухня відома своїми млинцями, кашею і пирогами. Японці живуть в Японії, яка лежить на островах поблизу узбережжя Південно-Східної Азії. Японці належать до монголоїдної раси. Незважаючи на те, що Японія – одна з найрозвинутіших країн світу і має досконалу техніку, величезні міста з хмарочосами і багатоярусними мостами, в ній ретельно зберігається традиційна культура народу. Традиційне житло японців має розсувні стіни з рам, заклеєних картоном. Дах – солом'яний або черепичний. Чоловіки і жінки вдома носять кімоно. Національними стравами є рис, який їдять так само, як і китайці – паличками. В основне меню японців входять багато різних овочів, риби і морепродуктів. Із культурних традицій найбільш відомі – чайна церемонія, народні промисли, виготовлення ляльок, віял, плетіння з бамбука, корзин.
Українці живуть не тільки в Україні, а й в багатьох інших країнах світу – Росії, Білорусі, Польщі, Канаді, США, Бразилії і навіть в далекій Австралії. Вони належать до європеоїдної раси. Український народ і його культура мають дуже давні коріння, заглиблені у тисячоліття. Традиційне житло українців – хата, яка, як і в росіян, мала піч. Предмети національного одягу, а також рушники оздоблювалися вишивками. Серед промислів поширені гончарство і кераміка, декоративний розпис, килимарство, різьблення по дереву, писанкарство. Українська пісня вирізняється мелодійністю і задушевністю.